Екс глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар залишив керуючу посаду за власним проханням у 2011 році, коли йому виповнилось 75. Проте й досі, попри проблеми зі здоров'ям, блаженніший веде активний спосіб життя, коментує події, дає поради, бере участь в богослужіннях і зустрічається з молоддю. Живе свідчення його як особи, як мужа молитви для нас є необхідним. Сьогоднішня українська молодь в багатьох випадках є розгублена, розбита, і насамперед вона не має надії. Дивлячись на корумповане суспільство, дивлячись на ті біди, які ми переживаємо, на соціальну несправедливість, молода людина не бачить майбутнього. Зустріч у Тернополі проходитиме у формі запитань-відповідей. Головні теми обговорення – проблеми гідності людини у сучасному суспільстві, життя та діяльність патріарха Йосифа Сліпого, як приклад того, що людиною можна залишатись за будь-яких обставин. Митрополит Андрей Шептицький і патріарх Йосиф Сліпий, тоді ще отець доктор Йосиф Сліпий, ректор Богословської академії у Львові, вони були ініціаторами заснування товариства «Обнова» у Львові в 1930 році. І, власне, від назви праці патріарха Йосифа Сліпого походить назва нашого товариства. Власне, від праці «Шляхом обнови» дістало наше товариство цю назву. На зустріч, яка відбудеться 22 листопада у четвер в актовому залі Тернопільського національно-економічного університету о 15 годині, запрошують усіх охочих.